Так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні по плану відео протестувати дві ось таких форми, а саме основне, протестувати ось такий цікавий компонент, який я вам зараз покажу, розкажу, що за компонент. Ну, в принципі, тут нема що таке скривати, компонент є з кольором, одразу вулики можуть бути фарбованими. Це як плюс для наших продаж, так і, в принципі, можливо, когось цікавлять вулики, які одразу не потрібно фарбувати. По факту, друзі, я думав, що не фарбувати вулики, все одно сонце впливає, так само розрушає і так далі. Але протестувавши вулик, покажу чуть пізніше, щоб було трішки цікавіше. Два місяці вулик простояв на сонці, ні кольору, нічого не змінилося. Мене ця ідея загорілася, я ось замовив. Будемо зараз протестуємо інші кольори. Бо я один колір замовляв, зараз буде другий колір, провіримо. І там ще є пару кольорів, але вони не стосуються вуликів, тому протестуємо чуть і згодом. У нас все підготовлено, сам компонент, тара, ваги, інший компонент. Це у нас є форма цікавої годівниці. Годівниця є на 10-рамочний вулик, Джоляр, Лесонь, Бістар, Модернбі, на велику кількість вуликів, на нашу калину також підійде цей вулик. Так що дуже велику кількість вуликів, дана форма охочує вуликів, але ця форма є на замовлення, тому наразі у нас є годівниці також, ну, трішки іншої модифікації, але кому цікаво, є по найнижчій ціні в інтернеті. Всі вулики у нас по найнижчій ціні в інтернеті, тому кому цікаво, пишіть, дзвоніть, з радістю все комплектуємо та відправимо. Також, друзі, протестуємо 10-рамочну форму. Просто наразі протестуємо компонент, але хочу також сказати, що у нас є в наявності 10-рамочний вулик, який також комплектується, тобто із ековуликом дружить, із Бджоляром, Бістаром, Лесонем і всіма вуликами. Тому, кому цікаво, є форма наявності, також по цікавій ціні. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, день-два, відправочка. Ну що ж, переходимо до заливки. Я скажу чесно, форму змастив, щоб не затримувати відео. Ну, в принципі, вам покажу зараз по-бистрому, що тут і як, бо так, де замовник дивиться дане відео, то покажу, що тут, як змащувати. Хоч і людина з досвідом, бо до того замовляла форми в іншої людини, а ось годівницю замовили в мене. Тому розкажемо, покажемо, що як і в нас відбувається. Тому добре, переходимо до відкриття форми, до тесту самих компонентів. Я думаю, що відео буде цікаве, тому кому цікаво, залишайтеся. Є в нас ось така форма, це форма годівниці, як я говорив вже, годівниця є також цікава, має ручки спереду, має проділ, але не на дві частини, тобто це загодовлюється все на одну сім'ю, але щоб можна було заливати дві різних підгодівлі. Можливо, стимулююча, можливо, якась, тобто, як говорить замовник, залишати воду і також підгодовувати. Ну, по факту, не знаю, як в практиці, можливо, цікаво, і взагалі можна на неї працювати, було б цікаво працювати навіть. Тому ось така форма, також не за всі гроші світу. Кому цікаво, звертайтеся, завжди зробимо під ваше замовлення будь-що. Тому наразі ось так, зараз я все позмащував, змащуємо всі краї, які в нас контактують з пінополіуретаном, особливо ось такі деталі, де вглибленості, їх треба гарно промащувати, бо ось тут, якщо трішки не домастити, може обірватися ваш сам матеріал. По факту, ось такий вигляд, робочі сторони у нас всього лише в цій формі три, це кришка і дві бокових частинки. Ці частини не піднімаються, тобто чим більш упрощають роботу з формою. Тому, друзі, якось ось так, давайте залиємо і подивимося, що у нас з того вийде. Так що ж, покажу вам поближче компонент. Що це є у нас такі за компоненти? Дивіться, це у нас є жовтий колір і також синій колір. І патріотичний пінополіуретан. Зараз заляємо. Певно, я думаю, почнемо і синього. Так, я жовтий вже тестував, він мені сподобався. Зараз покажу, ну все в кінці відео покажу, що в мене вже простояло довгий час і як воно збереглося. Тому переходимо до заливки, все показую, як проливається. Погнали. І так, друзі, переходимо до заливки форми. Для цього нам потрібна тара, в якій буде все змішувати. Ми змішуємо все в одній посудині, через що нам вигодніше змішувати, краще і швидше змащувати у відрах, чим в шприцові. Так, шприцові потрібно дві тари, дві окремих змішувати, заливати один шприц, потім
втрата компоненту, бо в одітарі один компонент залишається трішки, другий залишається, і це трішки не є серйозно. Тому ми використовуємо одну тару і заливаємо все, як має бути. Так, перемішування. Виробник говорив, що потрібно буфтанути компонент. Так, щось кришка закрутилась. Так. І є таке діло. І заливаємо. Тут я прорахував, що нам потрібно. І лієм. Ось такий класний колір. Так, трішки мене сусіди відволікли. Трішки підтік. Так, є і заливаємо також другий компонент. Змішали, зараз, тобто залили, зараз будемо змішувати. Змішую я макітою з таким шуріком. По факту його оборотів вистачає, щоб все гарно замішати. Тому змішую і показую, як на все проливається. Друзі, ось так все у нас гарно змішалося. Проливаємо. Проливаємо основні великі вставки, там, де в нас можлива завоздушеність. Тобто проливаються ось ці вставки. Далі компонент у нас сам пройде, куди йому потрібно. Бажано не витирати в боки самий шпатель, тому що він залишить некрасивий вигляд десь з боків. Так, закриваємо, компонент у нас вже починає підніматися. Так, конц. Все, друзі, чекаємо 15 хвилин і дивимося, що у нас вийде. А наразі заливаємо 145-й корпус. Так що ж, погнали. Друзі, заливаємо наш 145-й, подивимося, який він буде мати вигляд, ну так як дійсно є цікавим. Так. Суперово. Так, є. І також вливаємо другі компоненти. Так, і це у нас є. Хорошо. Перемішуємо і заливаємо. Повернемо ось сюди. Розверну. Так. До речі, є у нас неліквідні вуглики. Кому цікаві, також недорого. Практично по собі вартості компонента. Кому цікаво, звертайтеся. В більшості все на хімікселен. Тому, бо хімікселен у нас топ по продажах, принаймні. Так. Люди накупилися. Так, ось такий вигляд немає. Змішуємо та заливаємо. Так, акумулятор трішки, звісно, підсаджений цього шуріка, але свою справою він справляється і дуже гарно. Так, головне, щоб я зараз не порозливав усіх сторін. Зараз синього кольору також трошки бачу попадає, так як міксер був після синього компоненту, ще не затвердів, а ми вже його використали. Ну і ладно. Вже як є. Трошки зробила. Так, є. Провіряємо, що у нас тут це гарно стояло. І також закриваємо. Чікс. Все, легесенько стало. Наш кришечку ось так. Кланц, замочки. Щолк, другий. Щолк. І все. Можна йти курить. Чекати 15 хвилин і дивимося, що у нас там вийшло. Так, покажу, давайте так, як ми вже залили цю форму, покажу, що у нас робиться із цією формою, що там у нас повиходило, що не повиходило, дивіться. Друзі. Ось тут трішки вийшло. Зовсім, зовсім. Цієї сторони взагалі нічого не вийшло. Ну, тобто, ось такий вигляд, отак повинна працювати форма.
Ну, якщо ось таке трішки виходить, це нічого страшного в цьому немає. У нас не в рівні він знаходиться, трішки наклонений в цю сторону. І через це ось тут, видно, так? Через це тут трішки вийшло. Та і по факту це зовсім не проблематично. Тому якось ось так, чекаємо 15 хвилин і дивимося, що там у нас вийшло. А я думаю, у нас там вийде красота. Банан. 15 хвилин, відкриваємо зараз годівницю і дивимося, що у нас вийшло. Покажу. Ось такий колір. По залишках у відрах залишився. В принципі, доволі симпатично. Не знаю, як воно, що воно там подальшому. Так, закріпимо вас. Відкриваємо, дивимося, що там і як там. Так. Перша заливка, вона трішки у нас завжди така сочна, цікава. Де щось важко дістається. Це нормально. Так, трошки не спіша. Так. Основне, у нас тут зараз наперед понажимати, так як тут у нас сама вставка стоїть. Так. Дивимось, чи все у нас пролилося. Так, може у нас буде і щось не проляти. Все у нас пролилося бомбезо. Так. Ну, в принципі, навіть суперово. Бо, як можна бачити, по самій формі, ось тут у нас компонент не дійшов до цієї сторони, а ось тут і на ця сторона дійшов. Значить, що саме ось цей вугол, ось так, да? Видно, що не дійшов. Значить, потрібно підкрутити трішечки замок. Тобто, буквально там півоборота, і вже цього облою не буде. Але тоді може бути завоздушеність. Тут вже, знаєте, діло таке. Тут потрібно виходити із того, чого маємо. Краще трішечки десь воно вийшло би на бік, чим залишився би воздух. Так, тому так, підриваємо далі. Так, ця наставка була зовсім дрібна. Тут наставки побільші. І треба дивитися, як воно все вийде. Так. Так, є таке діло. Коли форма проливається після 3-4 разів, може набагато все швидше йде, все легше дістається, так форма і прогріта, і змащена. Зараз форма, ну, по факту, зараз не холодно, але все одно, коли вона гарячіша, воно все набагато круче виходить. А в нас і так вийде, все круто. Я цьому впевнений. Так, ось такий вигляд. І ось такий вигляд нашої форми. Так, відчіплюємо бокові вставки. Так, бачите, все добре, гарно відстало. Так, тепер ось цю сторону. Так, і тут у нас також все круто відстало. Так, дивимося. Є у нас ось така форма. Ось тут, як бачите, м'ягеньке, зараз це все виріжу і покажу, як воно є. Ось у нас ємкість, яка діле пополам. Видно, де в нас компонент, де трішки не домастили, тобто, да, ось вуголок не домащений, воно тут трішки налипло, і через це воно важко діставалося. Значить, зараз я ще разок промастю для замовника вже, і він вже буде працювати з змащеною все чітко формою. Ну, вигляд мені подобається. Зараз зачищу, можливо, навіть на відео зараз вам зачищу, і покажу, що воно і як воно. Ось такий у нас заход для бджілок. Сюди кріпимо сіточку. У нас тут є фалець по колу. Тут ми, як би, вично кріпимо внизу по саморізу. Розумію, що, можливо, тут буде потрібний саморізик. Так, форма, я кажу, індивідуальна. Такою я ще не працював. Але, по факту, ми завжди робимо по краях, вгорі,
І в центрі один або ще з боків один. По бажанню. Так, доводимо до ладу. Ось така чисто детальна свішла. Все. Симпатична, симпатична. Колір, блін, бомбезний. Мені подобається. І в подальшому є задумка також працювати з цим компонентом. Він себе гарно показав. Дуже-дуже прикольно, якісно. Також за рахунок того, що ми робимо фанеру в правильній стороні, у нас є ось такі вже сходинки, що не потрібно там десь шкрабати, щоб бджілки не топилися. Але факт в будь-якому випадку буде сітка, по сітці бджілки будуть підніматися, навіть якби воно було не зашліфоване. Але це як бонус, в будь-якому випадку. Ну, ось це потрібно, звичайно, промастити. Для першої тестової деталі є суперові ручки, тобто можна взяти, переставити. Ні. Тобто ще є також дуже і дуже файно, зручно і так далі. По компоненту. Легенька, маленька, економна, бюджетна. Тобто, якщо вам потрібен максимально дешевий вулик для відводків, тобто, якщо ви займаєтесь пакетами, тобто, у нас таке було замовлення, 30-та стінка із вставками, там, по факту, виходить 15 мм загальна стінка, і все ось так працює, тобто, все бомбезно. Тому, друзі, зачищаю, змащую, і переходимо до 145-го, подивимося на жовтий колір, що там у нас вийшло, та що ж, погнали. Друзі, переходимо до відкриття самого 145-го корпусу, подивимося, що там у нас. Який там у нас вигляд. Покажу, що у нас вийшло. Так. Ось такий у нас вийшов колір. Все чітко. Бачите, все відстало дуже гарно. Трішки до недомащини. Так, по блочках з країв все просто бомбезно. Як бачите, ось тут трішечки у нас розтеклися, коли ми тут її заливали, у нас потекло на цю сторону. Також трішки затекло. Нічого, то все єрунда. Працюємо далі. Все. Так, розбираємо бокові вставки. Колір, до речі, друзі, ось такий. Я вже просто йому не дивуюсь, бо в нас вже є жовтий колір, ми вже відливали. В принципі, ми знаємо, як він себе поводить. Ну, по факту кажу, що все бомбезно. Є сенс робити з кольорами. Люди цікавляться, по-перше. По-друге, це не фарба. Ви вдарили якийсь вугол, у вас нічого не відлушиться. Так, я вам показую, не знаю що. Нічого не відлушиться, так як він є навіть всередині прокрашений. Тобто це взагалі бомбезна, як для мене, річ. Як бачите, ну все, друзі, форми розбираються від руки, навіть можна. Ну, все одно придеться не скажімо, зняти, щоб не зостати. Але зараз постараюся розібрати все ось тут перед вами. Так. Є таке діло. Щоб розібрати внутрішній корпус, нам треба на нього надавити. Так. Спробуємо. Нам треба надавити. Ну, все. І стало. О, є таке діло. Внутрішня частинка. І стало. Так. Потрібно надавити внутрішню сторону. Ця сторона також відстала. Будь ласка. Так, боки. Також надавлюємо. Тут незручно. Якраз камера у нас повернулася. Ставлю на ногу, щоб нічого не зробити. І щоб вона все гарно вийшло. Так. Ось так. Раз. Так само. Ця сторона. Все розбирається дуже і дуже класно. Ось такі краплення у нас вийшли. Синенькі трішки, не знаю, видно, не видно. Від корпусу. Ну, а так-то все бомбезно. Зараз зачистимо. Подивимося, який воно буде мати вигляд. Також зачистю на відео, щоб вам то все показати. Ну що ж, даний корпус відлитий, він є також стандартом під ось такий тирамичний, тому представляємо, дивимося, а у нас красота. Тобто все прилягло, все дуже і дуже файно.
Так що так, друзі, хто замовляє в мене форму, отримує тестову деталь в подарунок. Тому замовили годівницю, отримали годівницю відлиту, що ви вже одразу ознайомилися, як вона виглядає. Тобто, як з нею працювати, як де зачистити, як воно має виглядати, що є практично, як для новачка, це є взагалі суперово. Бо те, що ви отримали просто форму, без опиту, без деяким ще грамовки геть не дають і не вираховують компоненту, скільки потрібно на деталь. До мене людина дзвонить, каже, мені прийшли форми, але не знаю, яка грамовка. Не міг би ти мені допомогти. Звичайно, я допоміг безкоштовно, друзі, бо це таке буває, кожному треба інколи допомагати. Тому є ось такий у нас нюанс. Зробили, як воно є. Як бачите, що вершення гарно гармонує, що є суперово. Також, друзі, показую. Ось форма калина, яка вже 2 місяці стоїть. Ну, тобто видно, що на дворі стоїть, да? Болотом трошки накидали сюди. Ну, друзі, ось такий колір. По факту, ну, чуть-чуть, можливо, темніший став. Чуть-чуть. Мені сподобалось, нічого не вигоріло. За 2 місяці на відкритому сонці, ось дивіться, навіть павки поселилися, тобто, що вони думали, що це я ще свіжу деталь взяв. Тобто, да? Павки заселилися. Щоб ви собі розуміли. 2 місяці. Вигляд бомбезний. Тому, друзі, кому цікаві компоненти, залишу силочку в описі. Кому цікаві форми, а форми мені саме основне, якщо вас цікавлять форми, вулики, будь-що, телефонуйте також в описі під відео, є мої контакти, де ми з вами можемо говорити і ціну, в принципі, вигляд форми, дизайн форми, логотипи робимо, все, що вас цікавить. Даже, не знаю, там, ракету, все зробимо. Так що, що ж, всім на цьому дякую. Дякую, що ви переглянули відео, додивилися до кінця. Мирного вам, друзі, неба, гарного дня, вечора, ночі, не знаю, коли ви дивитеся. Дякую, всім добра, всім пока.